Я закликаю чернівчан в першу чергу, перше, працювати над тим, щоб економити теплову і інші види енергії. Сьогодні є багато програм. Є державна програма «Теплий дім», яка компенсує людям, які отримують субсидію, до 70% на ті проекти, на ті матеріали, на утеплення їхніх осель. Це саме стосується ОСББ. Міська рада компенсує більшу частину відсотків по цих кредитних програмах. Ми працюємо над енергозбереженням в бюджетній сфері, для того, щоб ми менше споживали тепла. Тільки це реально може зменшити рахунки. Наступне, я хотів би не піддаватися на ці заклики, тому що я розумію, десь там депутати скажуть на сесії одне, піде сарафанне радіо, включиться і скажуть, що депутати дозволили не платити, пені не буде, ціни будуть такі, як були. Не буде цього. Повторюсь, депутати можуть проголосувати, щоб сонце зупинити, але воно від того не зупиниться. І депутати міської ради, які проголосують за мораторій на тарифи, а основний тариф – це газ і електрика, ні постачальні енергопостачальні компанії, ні газопостачальні компанії це рішення виконувати не будуть. І потім прийдуть рахунки з новими тарифами, штрафами і спеннями. Тому закликаю чернівчан, ми готові сьогодні, ми модернізували наш департамент соціального захисту, звертатися вже сьогодні за оформленням субсидій. Чітко було сказано на засіданні уряду, 114 мільярдів гривень держава дотувала в минулому році НАК «Нафтогаз» за ціну на газ. Вони не хочуть цього робити, і вони виділили 40 мільярдів гривень на забезпечення субсидій. Всі малозахищені люди, які оформлять субсидію, вони отримують рахунки за комунальні послуги не більше 15% від доходу.